В Україні триває тиждень охорони праці. В ці дні військовослужбовці звертають особливу увагу на заходи безпеки. І особливо це стосується тих, у кого робоче місце – це не комфортний офіс, а середина броньованого велетня. Обслуговування бойових машин, роботи на військовій техніці, використання боєприпасів безумовно пов'язані з високими ризиками. Тому військовослужбовці, серйозно як ніхто інший, ставляться до словосполучення «заходи безпеки». Вони знають, ці застереження – не проста формальність, а можливість уникнути трагедії. Тому кожне бойове заняття, чи то із зеленими новобранцями, чи то із навченими ветеранами, не розпочнеться без відповідного інструктажу. Танк противника чи піхота противника, вона не буде стояти хвилину 20, чи 2 хвилини, чи 30 секунд. Вона буде з'являтися, а потім знову зникати, десь маскуватися і потім знову появлятися. Тобто той, хто стріляє, повинен виявити ціль, визначити до неї вихідні установки і з першого пострілу вразити її. Час з першого пострілу 20 секунд після команди вперед. Цими днями на Яворівському полігоні офіцери-танкісти, які вже пройшли бойове хрещення в АТО, відточують свою майстерність. Екіпаж капітана Сергія Білого знищив мішень ворожого танка та гармату ворога з першого пострілу. Досвідчений командир-танкіст із 20-річним стажем розкриває секрет, як треба поводитися з танком, аби уникнути неприємностей і травм. Вже добре вивчити матеріальну частину і теоретичний багаж знань, щоб був. Якщо немає теоретичної підготовки, то в танки дуже складно розібратися. Тому що бувають затримки, не спрацює щось і не знаєш, чого воно не працює. Якщо в тебе теоретична підготовка є, то ти можеш хоч зорієнтуватися, що треба робити. І саме головне не лякатися. Є в танкістів спеціальна поговорка, я не буду казати, всі танкісти її знають, що саме головне в танки. От головне цього не допустити. Ну тут мається в виду не злякатися, тому що ограничений простір. Всі бояться, все гуде, і людина тіряється, не знає, за що хапатись. Міжнародні фахівці вважають, що ключовим чинником для безпеки життя є правильне лідерство. І сьогодні офіцери мають змогу вдосконалювати професійні навички на курсах підвищення кваліфікації в Академії сухопутних військ. Тут вони вчаться, як самому проводити бойові стрільби та вправлятися з технікою. А подібні тренування мають бути, в першу чергу, максимально безпечними. Вони повинні знати, перше, всі теоретичні вимоги керівних документів з організації водіння. Вони повинні знати методику організації занять водіння, а також практично відпрацьовують, як правильно організовувати заняття на тренажерах і на техніці. Досвідчені інструктори наголошують, такі заняття будуть безпечними та ефективними, якщо дотримуватися певних правил. По-перше, визначити можливі ризики та загрози. По-друге, переконатися, що вся бойова техніка та обладнання справні. По-третє, упевнитися, що особовий склад знає вимоги щодо безпеки та практично відпрацював дії на випадок нештатної ситуації. В цілому ж залучення усього особового складу до створення безпечного середовища допоможе попередити травматизм, переконані військові фахівці. Олексій Мазурін, Сергій Жуковський, Військове телебачення.